У Вінниці загинув військовий. 20-річний солдат приїхав у нетривалу відпустку. Відпочивав разом з друзями. Дістав із сумки гранату, яка і здетонувала в руках. Троє його знайомих поранені, усі вони в лікарні. На місці події поліція вилучила 5 різнокаліберних набоїв. Стріляний тубус від реактивного протитанкового гранатомета, 2 димові шашки та 3 важелі до запалів осколкових гранат. Ось тут, біля будинку мистецтв, вночі двоє військових, які перебували у відпустці, зустрілися із друзями. Один з вояків витягнув із сумки гранату, вона випала із рук і вибухнула. Саме на 20-річного військового і прийшла вся сила вибуху. Від травм, несумісних із життям, хлопець помер на місці. Його однослуживець та двоє цивільних друзів зазнали поранень у кожного у тілі по 4-5 осколків. Але загрози для життів немає, кажуть медики. У 26-річного пацієнта перелом ліктьової кістки, вогнепальне осколкове поранення плеча, шиї та обличчя. Невеликі у пацієнта, який 19-річний, осколкове поранення стегна та гомілки без пошкодження кісткового скелету. Серед поранених і неповнолітня дівчина. Її травми середньої тяжкості, але вона, каже мама, дуже налякана і пригнічена. Дівчинка шок, у неї друг умер на глазах. Це травма для дівчинки на всю життя. Вони зустрічали друга. Вона просто пішла зустрічати друга. У військових це був перший день у відпустці. Вони родом з Вінниччини, поверталися із навчань на полігоні «Широкий лан». Везли з собою залишки боєприпасів. Їх знайшли у рюкзаку загиблого солдата. На місці події знайдені металеві уламки. А також в особистих речах виявлено тубус від реактивної протитанкової гранати РПГ-26. Також 2 димові гранати та 3 важелі від гранат. Попередньо вибухнув осколково-вибуховий пристрій. Усе вилучене правоохоронці забрали на експертизу. Там мають з'ясувати, яка саме граната вибухнула і де вояк її взяв. Справу розслідують за статтею «Навмисне вбивство» з додатковою позначкою «Нещасний випадок». Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор, 2+2.